Для проведення дослідження нам необхідне штатив з пробірками, розчин рібофлавіну, 1% розчин метилового синього, вода дистильована, хлоридна кислота концентрована, металевий цинк, автоматичні піпетки. В пробірку вносимо 0,5 мл дистильованої води. В пробірку вносимо 0,2 мл розчина рібофлавіна. В пробірку вносимо по краплі метилинового синього. В пробірку вносимо металевий цинк. В пробірку додаємо 1 краплю концентрованої хлоридної кислоти. Спостерігаємо за зміною забарвлення. Mm-hmm.